У Тернополі показали благодійність крізь призму об'єктива. Це 40 кращих робіт всеукраїнського конкурсу, який проводив форум благодійників під патронатом спілки фотохудожників у вересні-листопаді 2012 року. Тут зображена благодійність в освіті, в культурі, в мистецтві, в житті громади та в житті ініціативних людей. Мета цієї виставки є привернути увагу до благодійності, до нелегкої долі людей, які зображені на даних світлинах, і також показати, що потрібно робити добрі справи і не забувати про цих людей, які зображені на світлинах і які ще не попали в кадр, які ще дуже багато є людей в світі. Тернопіль став одним з 11 міст, у яких покажуть ці світлини. Після нашого обласного центру виставку повезуть в Івано-Франківськ. До речі, до експозиції увійшли і три тернопільських роботи. Оглянути виставку можна до 18 червня в Українському домі «Перемога».